Футбольне поле розділене на два менших майданчики. На штучному покритті гратимуть 6 команд у двох вікових групах. Це вихованці спортивних шкіл та футбольних клубів. Змагатимуться за стандартною схемою міні-футболу – 4 в полі, 1 на воротах. Сьогоднішнім турніром ми хочемо допомогти зібрати ці гроші. В нас участь беруть 3 команди 2012 року, 3 команди 2014 року. Команди принесли внески, які повністю підуть на лікування Дмитрика. Волонтери організували поряд з полем ярмарок. Ми сподіваємось, що ось це все нам допоможе зібрати гроші. Голкіпер команди «Гелексі» Лев Бадін обізнаний, що в цьому турнірі не лише спортивний інтерес, а ще й збиратимуть гроші на лікування хлопчика. Що треба зібрати ці гроші цьому хлопчику, щоб він мог двигатися, жити, як інші люди, діти, і мог грати в футбол. Ціна питання участі – це навіть не про цифру, це про бажання і можливість допомогти. Якщо це буде навіть маленька сума, але таких людей буде багато, це дає шанс іншій людині отримати той заповітну мрію, це або бути здоровим, або покращити своє життя. Тому я вважаю, що якщо є можливість організувати такий турнір і брати в ньому участь, то це треба робити. На турнір прийшла з сином Дмитром Тетяна Жадан. В уколи були клінічні випробування в Штатах і в Європі. І затвердили, що Золгенсма можна отримати не тільки діткам до 2 років і до 13,5 кілограмів, а й дітям до 21 кілограму, і це можна зробити і в 5 років, і в 4. Але, на жаль, в Дмитра дуже мало часу, оскільки він важить вже 18 кілограмів 50 грамів. Тобто в нас залишилось менше 3 кілограмів, щоб отримати цей препарат. Йдеться про лікування спинальної м'язової атрофії, яка з кожним днем робить Дмитра менш рухливим. Для звичайної української сім'ї 2 мільйони євро. Ну, це дуже велика сума, звичайно. Тому волонтерськими силами ми організовуємо ярмарки, турніри, збори онлайн, вживі. Тобто робота проводиться, що можемо, скільки можемо. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.